вечора в ефірі новини на Йомиклайф. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Волонтери передали 36-й бригаді вантажівку марки КАМАЗ. Миколаївській міській лікарні номер 4 відкрили оновлене реанімаційно-анестезіологічне відділення. До Миколаївського зоопарку привезли ще одного жирафа. Сьогодні автопарк військової частини 36-ї окремої бригади морської піхоти поповнився вантажівкою марки КАМАЗ. Автівку передали волонтери громадської організації «Правовий захист та безпека України». Вартість КАМАЗу – близько 7 тисяч доларів. Його придбали на Миколаївщині. Стан авто ідеальний, як для 90-го року випуску, говорить голова громадської організації «Правовий захист та безпека України» Юрій Микуляк. Я просто сам ветеран цього батальйону. Я ветеран цього батальйону. Починав зі строкової служби в Криму. Тож для мене це рідний батальйон. Я намагаюся допомагати товаришам по максимуму. Цей автомобіль ми купили за гроші як свої, так і бізнесменів, підприємців, небайдужих людей, які допомагали нам збирати гроші купити цей КАМАЗ для 36-ї бригади. В них був такий період, коли багато техніки було пошкоджено на передовій. Труднощі також у тому, що техніки бракує. Тому ми вирішили зробити їм подарунок. Громадську організацію «Правовий захист та безпека України» створили в 2017 році в Краматорську. Цьогоріч осередок волонтерів створили і в Миколаївській області. Про допомогу 36-й бригаді говорить заступник командира батальйону з озброєння Олександр Понятов. Допомогли нам два автобуси для перевезення особового складу, відновлені техніки різних марок і також матеріальними засобами допомагають. Даний автомобіль буде переданий в один з підрозділів забезпечення батальйонів для використання заходів з підвезення боєприпасів та військово-технічного майна. Як тут в пункті постійної дислокації, так і в районі виконання бойового завдання. Попереду оформлення документації задля присвоєння військових номерних знаків. КАМАЗ зніматимуть з обліку МРЕО та ставитимуть на облік в Збройних силах України. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. 25 років без капітального ремонту та нового обладнання. Сьогодні в Миколаївській міській лікарні номер 4 відкрили оновлене реанімаційне анестезіологічне відділення. Це монітор пацієнта UM300. Він призначений для запису та відображення на екрані основних показників вітальних функцій пацієнта. Призначений для роботи у відділеннях інтенсивної терапії, операційних, при наданні невідкладної медичної допомоги, а також при транспортуванні хворих. Окрім наявності основних функцій, це визначення сатурації кисню, частоти дихання, частоти серцевих скорочень та вимірювання артеріального тиску, він дозволяє в онлайн-режимі записувати та реєструвати аритмію пацієнта, запис ЕКГ з подальшою його роздруковкою з наявністю термопринтеру, а також у нього є датчик для підключення біспектрального аналізу. Це один із 6 моніторів пацієнтів, які придбала лікарня за гроші міського бюджету. Окрім них, у реанімаційному відділенні встановили кисневі концентратори, 2 апарати штучної вентиляції легенів, переносний апарат ультразвукового дослідження. На переоснащення відділення з міського бюджету виділили 3 мільйони 190 тисяч гривень. Сьогодні в місті Миколаєві виділено з ініціативи мера за підтримки депутатського корпусу 20 мільйонів 300 тисяч виключно на обладнання реанімаційних відділень. І сьогодні це перше відділення, яке вже оснащено. Всі інші відділення, торги проведені, зараз поступає обладнання. Таким чином, я думаю, ми презентуємо абсолютно всі 10 реанімаційних відділень. За рахунок тендерних торгів лікарня зекономила 200 тисяч гривень. За словами головної лікарки Лариси Драгунової, ці гроші підуть на шприці помпи, аналізатори крові та інші медприлади. Також у приміщенні реанімаційного відділення зробили ремонт вартістю 320 тисяч гривень. Ці гроші з міського бюджету спрямували депутати. Організували це відділення реанімації 25 років тому назад. Зрозуміло, що в тих умовах 25 років назад вона була оснащена і зробили так, щоб можна було відкрити. 25 років робились, але, скажімо, кроки, скажімо, по найкращому наданню допомоги прибалася дивічними, штучними, скажімо, апаратура якась, яка необхідна була, якась виходила зі строю. Ну так, щоб, от як в цьому році, що ми повністю обновили, такого це в перший раз. Подивитися на нове обладнання відділення прийшли і пацієнти.
Много людей так страждають. Багато людей так страждають, бо немає чим їх лікувати. Нема апаратури нормальної, нічого. Страждають так, як я. Тому поява нового – це добре. Наступним планується оновлення обладнання у лікарні швидкої медичної допомоги. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні, 11 вересня, в Одесі детективи Національного антикорупційного бюро затримали голову служби автомобільних доріг Миколаївщини Андрія Максименка. Цю інформацію нашим кореспондентам телефоном підтвердила заступниця начальника прес-служби НАБУ Маргарита Живага. Детективи НАБУ під процесуальним керівництвом спеціалізованої антикорупційної прокуратури затримали на гарячому керівника служби автомобільних доріг у Миколаївській області. Його було затримано під час одержання 90 тисяч доларів США, які виявилися другим траншем отриманої ним неправомірної вигоди, загальний розмір якої становить понад 2,5 мільйони гривень. Попередні дії чиновника кваліфіковано за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про повідомлення про підозру затриманому та обрання йому запобіжного заходу. Ми намагалися зв'язатися з Андрієм Максименко, але його телефон вимкнений. Надаємо, в 2017 році Андрій Максименко був призначений радником тодішнього голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка. Пізніше став начальником обласного управління інфраструктури, а в лютому 2018 року став виконувати обов'язки керівника служби автодоріг в Миколаївській області. У вересні 2018 року Андрій Максименко заявив про своє рішення звільнитися з посади після того, як Кабмін прийняв рішення про перерозподіл на інші регіони 100 мільйонів гривень з ремонту доріг Миколаївській області. Однак тоді Андрій Максименко так і не звільнився. Сьогодні під час засідання позачергової святкової сесії Миколаївської міської ради депутати присвоїли звання почесного громадянина Миколаєва 7 містянам. Двом з них – посмертно. Рішення депутатський корпус прийняв одноголосно. Серед кандидатів – 90-річний Вадим Серцев, який займається озелененням Миколаєва більше 20 років. Чоловік за свої гроші і власними руками висадив понад 22 тисячі дерев та кущів. Емоції переповняють, як говориться, душу. Емоції переповнюють. Ця нагорода дуже почесна. На цьому зупинятись не буду. Свої перші дерева я посадив більше 75 років тому. Але останні дерева я ще не посадив. В цьому році брав особисті зобов'язання до Дня міста посадити не менше 230 штук дерев. Посадив 250. Також звання почесний громадянин міста Миколаєва отримали олімпійська чемпіонка Ольга Харлан, директор Українського муздрамтеатру Микола Берсон, директор Миколаївського муніципального колегіуму Сергій Січко, ректор Чорноморського університету імені Петра Могили Леонід Клименко. Та посмертно звання присвоїли колишньому депутату Миколаївської облради, екс-директору Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру Миколі Кравченку та секретарю міськради 2006-2013 років Володимиру Коронюгіну. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні до Миколаєва із зоопарку, що в місті Дворкрава в Чехії, привезли трирічного самця жирафа Ротшильда на ім'я Логан. Це другий жираф, який житиме в миколаївському зоопарку. Перевізник – німецька фірма MSO International Zoo Services GmbH. О 10:30 автомобіль з причепом зупинився за містом на з'їзді з траси Н-24 Благовіщенське – Вознесенський Миколаїв. Тут зустрічають директор зоопарку Володимир Топчий, начальник управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікації Дмитро Попов. Безпеку дорожнього руху забезпечили патрульні поліцейські, говорить речник Віктор Кирєєв. Так як габарити вольєра не перевищували дозволених норм, його перевозили по вулицям міста. Один з автомобілів патрульної поліції супроводжував даний вольєр до безпосередньо зоопарка, забезпечуючи безпеку та на деяких місцях регулюючи потік автотранспорту. Об 11-й автомобіль з жирафом через матеріальні ворота заїхав на територію Миколаївського зоопарку. До Миколаєва через Київ жирафа везли майже дві доби. Вони виїхали позавчора вечором,
Виїхали вони позавчора ввечері. Вчора вранці вони були на кордоні польсько-українському. І вчора цілий день їхали Україною. Але вони зупинялися, бо потрібен був відпочинок і водіям, і жирафу. Жирафа перемістили у зимовий вольєр. Місяць триватиме період адаптації тварини до нових умов проживання. Потім Логана познайомлять із жирафом Нуру, якого привезли у серпні, говорить директор Миколаївського зоопарку Володимир Топчий. Знайомити жирафів будемо після карантину. І то це тривалий процес. Це небезпечний процес, тому що тварини з різних зоопарків один одного не знають, молоді самці. Логана до Миколаєва привезли за тією ж європейською програмою щодо розмноження та збереження рідкісних тварин, що і жирафа Нуру. Згідно цієї програми, Миколаївський зоопарк передає до китайського зоопарку самку білого ведмедя. А до Миколаївського зоопарку приїдуть ще два слони. За доставку жирафів Миколаївський зоопарк заплатив фірмі-перевізнику 11 тисяч євро та 40 тисяч гривень українській митниці. Це гроші, які зоопарк заробив, заплатив самостійно. Не витрачено жодної бюджетної копійки на доставку жирафів і на те, щоб жирафи тут з'явилися в зоопарку. Заступник директора Миколаївського зоопарку Юрій Кріченко говорить, до прийняття тварин у зоопарк працівники їздили на тренінги. Це київський зоопарк, зоопарк міста Бердянська, це одеський біопарк. Ми знайомилися з умовами утримання, годування, ну і все, що з цим було пов'язано. Консультувалися у наших колег, і вони ділилися своїм вже отриманим досвідом у їх утриманні. 15 вересня миколаївцям покажуть одного жирафа Нуру. Логана відвідувачі зоопарку побачать у жовтні. Двох самців індійського слона планують привезти до Миколаєва у листопаді. Нагадаємо, п'ятирічного жирафа Нуру до Миколаївського зоопарку привезли 29 серпня. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам гарного вечора.